Підсумки, висновки та погляди на майбутнє. Аналіз крові. Прощай навеки, последняя любовь. Прощай навеки. Після 22 років існування фрістайл не залишається без роботи. Козаченком чи без нього гурт гастролює. Много старих пісень, много нових пісень, і всі хочеться спіти, показати. Та у чому ж полягає секрет успіху? Як вдається фристайлу зберігати прихильність публіки? Артисти співають краще за інших чи просто відчувають настрій аудиторії? Нові пісні для тих, хто любить сучасну музику. Старі для тих, кого охоплює ностальгія. Пісні, які живуть 20 років, це вже такий золотий запас. Вони викликають, опять же, якісь асоціації. У кого-то це зв'язано з молодістю, у кого-то з першою любов'ю. Да? Я вважаю, що коли людям даєш світ, добро і любов, то будеш жити вічно. Підсумки, висновки та погляди на майбутнє. Аналіз крові.